Олександрійці на весняні свята відпочивали 4 дні. Відпочинок, вочевидь, був гучним, оскільки поліцейським Олександрійського відділу поліції довелося попрацювати. Працювали правоохоронці в посиленому режимі, багато викликів і повідомлень, правдивих і неправдивих, отримали від городян за вихідні. Свята в загальному пройшли неспокійно, поліція працювала у посиленому режимі, так як багато громадян, зловживаючи алкогольними напоями, викликали поліцію, як і в зв'язку з вчиненням відносно них злочинів, так і завідомо неправдиві виклики мали місце. 9 березня в Олександрії стався випадок, у якому тяжкі тілесні ушкодження отримав чоловік. Сталася подія на Заводському мікрорайоні. Постраждалого чоловіка доставили до лікарні. До нас звернулися працівники Олександрійської міської лікарні, які повідомили, що до них доставлено місцевого жителя 1983 року народження з тілесними ушкодженнями. На місце події після повідомлення медиків виїхала слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції. Правоохоронці встановили, що тяжкі тілесні ушкодження чоловік отримав під час спільної пиятики зі своєю знайомою. Алкогольне сп'яніння довело до сварки із тяжкими наслідками. Між ними виникла сварка, жінка вхопила ножа, нанесла удар чоловікові в область черевної порожнини. Після чого його було доставлено до лікарні, він знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан постраждалого чоловіка тяжкий, але стабільний. За гарячими слідами поліцейським Олександрійського відділу вдалося затримати зловмисницю, яка травмувала чоловіка. Нею виявилася особа жіночої статі 1976 року народження, не місцева жителька, жителька сусідньої області. Жінці оголосили про підозру у нанесенні тяжких ушкоджень. Речові докази із місця злочину поліцейські вилучили та направили на дослідження. Наразі слідство у справі триває. Відносно неї обрано міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Підозру оголошено за частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України «Тяжкі тілесні ушкодження». Їй загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. У вихідні олександрійські поліцейські також залучалися до охорони публічного порядку у місті. На стадіоні «Ніка» відбувся футбольний матч, і поліцейські забезпечували порядок під час його проведення. Загалом, за словами поліцейських, матч пройшов спокійно, і правоохоронці не допустили порушень громадського порядку на спортивному комплексі.